Життя в польових умовах, готовність до підйому у будь-який час доби, безпосередній захист кордонів України. Курсанти 4-го курсу Хмельницької військової академії приступили до безпосереднього ведення прикордонної служби. Інформацію про загальну кількість курсантів, що прибули на Закарпаття, аби захищати кордони України, не розголошують. Відомо тільки, що їх розділили на декілька загонів, і тут вони проходять не практику, а несуть повноцінну прикордонну службу. Є зафіксована активізація протиправних елементів з метою здійснення протиправної діяльності, а саме з переміщення тютюнових виробів та переміщення нелегальних мігрантів. От буквально, якби можу привести живий приклад, вчора під час розміщення резервів на ділянці кордону, ще правда не резервами, але силами прикордонного загону була затримана група нелегальних мігрантів в кількості 5 осіб. Також з ними тут будуть паралельно проводитися, тому що ми викладачі кафедри і будемо з ними проводити паралельно практичні заняття. За декілька днів захисники державного рубежу мають освоїти місцевість, пройти навчання та приступити до виконання своїх прямих службових обов'язків. Безпосередньо вони вже виконують завдання з охорони державного кордону, тобто проводять заходи щодо протидії цим всім незаконним мігрантам, спробам переправки контрабандних товарів, тобто протидіївці протиправні діяльності, які чиниться в даному регіоні. Тобто вони сюди прибули виконувати завдання з охорони державного кордону, вони його виконують. При цьому вони максимально всі свої зусилля прилягає до того, щоб як можна успішніше виконати поставлені завдання. Хоч перебувають курсанти тут недовго, Закарпаття їм вже подобається. Кажуть, умови проживання та несення служби перевершили очікування. Так як ми тут доволі недовго, але враження вже склалося приємні, так як в нас комфортні умови для проживання і ділянка для сприятливого несення служби. Раді, що сюди приїхали, тому що дещо ми можемо набратися таких практичних навичок безпосередньо. Скільки курсанти перебуватимуть на Закарпатті, не розголошується, але відомо, що потреба в посиленні захисту рубежів є. Тому таку практику прикордонники планують зробити традиційною.